Усім привіт, з вами Razer X, і сьогодні граємо українську в Half-Life 2. Це, якщо я правильно пам'ятаю, нова глава. Тут потрібно на цьому... Не знаю, чи мені, не чи мені... кататися по воді. Спочатку без пушки, тому... Не так цікаво, потім там буде встановлена на нього спеціальна зброя і буде набагато... Хтось кричить щось. Так. І ще скинули. Дуже добре. Ось і головоломка знову з фізикою. Як мені набрили ці фотоапарати. Ось, тримайте. Ось потрібно так робити. Начебто одного вбив, і тут інший. Оп. Де ще тут? Що тут у нас? Ось. Так, ще дві бочки. А фізика така, нічого, я зацінив. Ось. Все. Тепер ми можемо перестрибнути. Значить, ні. Схоже... Ні, схоже, ми не можемо перестрибнути. Так. Що таке? Чого ще не вистачає? Ще десь є? Що там на дні? Начебто нічого немає. А чому не виходить? Не розумію. Зараз тонути почну. Дивно. Схоже, доведеться трохи пошукати або ще одну бочку. Або це баг гри. І ми не зможемо пройти звичайним способом. І зараз будемо намагатися як-небудь перестрибнути. Добре, сідаємо, щось придумаємо, вигадаємо. І... Давай, перестрибни, ну ж бо. Ні. Звичайно ж нічого не вийде. Що ж робити? Чому воно так? І так не вийде. Доведеться щось вигадати зараз. Так. Я хочу сюди виїхати. Зроби це, ти зможеш це. Давай. Ні? Ні. Так не вийде. Чому ж воно не піднімається з цієї сторони? Що не так? Що не так? Я не розумію. Ось, бачу. Саме так. Це була досить складна головоломка. Хоча могли б це й продумати, щоб такого не траплялось.
А якби я не помітив цього, я б не зміг би далі пройти. Воу! Воу-воу! Воу! Звідки я плив? Здається, мені сюди. Ось, літають літачки, які висаджують поганих. Тримайте. Вони продовжують по мені стріляти. Отримуйте. Ми їх будемо просто збивати, та й все. Здається, я не туди поплив. Так, бачу. Перестрибнути. Перестрибуємо. Ось так. Обережніше. Тихіше, тихіше. Стріляй. Що з ними робити? Ось. Ні. Опливаємо все. Все гаразд. Завантажені. Як завжди завантажені. Я помовчу під час завантаження. Або ні. Добре. Сьогодні я зроблю відео не таке довге, як попередні. Тобто не 30 хвилин, а можливо 10, можливо 12. Тому що довгі відео мало хто хоче дивитися. Вони надоїдають. Ні. А якщо збити? Оп! Що? Що збити? Чому воно дивно впало? Добре. Закрито. Стій. Ось. Чудово. Ні. А, ось. Зрозумів. Думаю, зараз буде з ким повоювати. Ось. Гранат. Звідки він взявся? Нікого начебто не було. І раптом бац! І стоїть він. Подивимось, що тут є. Що? Ой! Гранати скло не розбивають. Я не знав. Отримай. Ще? Ось так. Тримайте там гранат. Багато в нас є. Все? Продовжуємо. Щось треба натиснути, так чи ні? Що зробити треба? Ось так я його. Навіть не ховався. Супермен. Як завжди, Гордон Фрімен розправляється з усіма. Так, звичайно ж, я знав, що робити. І знаю, що по дорозі назад будуть. Вот, ось, тримайте. Тримайте ще. І ще. Автомат. Бігли. Чудово. Всіх розкидало. Нічого, зараз ще будуть комбайни. А ось вони. Граната. Ч?
Що ж ви робите? Мене зараз вб'ють. Здоров'я надто мало. Так, ось, ось, ось. Все? Маловато. Так, так. Ще хтось є? Начебто ні. Добре. Сподіваюсь, десь є ще. Ось. Добре. Гранати, ось до гранати. Все. Все, ходімо. Ще аптечка. Патрони. Все. Можна продовжити подорож. На водному самокаті. Чи водному, ще чомусь. Там ще щось, може бути. Потрібно розбити. Так, ось. Взяв. Чудово. Знову стріляють. Чому він навіть не розбивається, нічого не отримав? Це не збивається. Збив тільки одно, здається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, зараз влучить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Во-во-во. Пропливаємо далі. Збиваємо. Все, чекаємо від них. Найважчий момент. Я пам'ятаю. Сподіваюсь, по мені не влучить. Добре. Чудово. Непогано було б зберегтись. Хоча даремно, мабуть. Ні. Все. Тікаємо від них. Була б зброя. Було б набагато легше. Але зброї поки що немає. Тому будемо викручуватись так, як є. І я гадаю, продовжимо подорож на цьому катері наступного разу. Відео будуть коротшими, проте вони, сподіваюсь, будуть частіше виходити. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші відео та пишіть коментарі.